Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Придністров'я з 28 жовтня переходить на зимовий час. Громадська рада створена вже і у Григоріополі. Придністровці, громадяни України, готуються до виборів депутатів Верховної Ради. З кожного міста республіки буде організовано доставку виборців автобусами до дільниць у Кишиневі та Більцях. Розвиток відносин з Росією – пріоритетний напрямок для Придністров'я. Відповідне положення буде закріплене в новій редакції концепції зовнішньої політики республіки. Про це сьогодні міністр закордонних справ повідомила главі держави. Ніна Штанський передала президентові проект документа, який пройшов громадську експертизу. Нова редакція концепції зовнішньої політики враховує сучасні реалії. У ній відображена національна ідея Придністров'я, проголошена керівництвом республіки – євразійська інтеграція. В основі думка придністровців висловлена в ході референдуму 2006 року, коли населення проголосувало за незалежність країни і подальше зближення з Росією. Определені два пріоритети. Перший – це євразійська інтеграція. У нинішній концепції визначено два пріоритети. Перший – це євразійська інтеграція, другий – це переговорний процес. Далі виділені основні напрямки зовнішньої політики. Серед них перше місце займають стосунки з Російською Федерацією. Потім Україна, потім Молдова, після них Абхазія, Осетія і Нагорний Карабах. І тільки потім інші держави і міжнародні організації. Відзначу, що в колишній концепції основними напрямками були на першому місці відносини з Республікою Молдова і далі з країнами СНД. Наприклад, стосунки з Росією не були виділені окремо. Вибудовування відносин з Російською Федерацією вперше запропоновано чітко визначити у концепції зовнішньої політики нашої держави. Проєкт широко обговорювався, свої зауваження і пропозиції міг внести кожен громадянин Придністров'я. Для роботи над редакцією концепції була сформована громадська експертна рада при Міністерстві закордонних справ. До неї увійшли представники Мінекономрозвитку, депутати Верховної Ради, вчені, члени Громадської палати та інші представники громадянського суспільства. Предлагаю і рекомендую. Рекомендую і надалі. Найважливіші документи, які розробляються в Міністерстві закордонних справ і стосуються зовнішньополітичних рішень, обговорювати в рамках громадських рад із залученням широкої громадськості, громадських організацій, політичних партій. Це дозволить врахувати пропозиції максимальної кількості громадян Придністровської Молдавської республіки. Глава держави подякував співробітникам МЗС і всім, хто взяв участь у розробці такого важливого документа. Нинішні політичні орієнтири. Ми повинні строго слідувати нашій Конституції, волі наших громадян. В зв'язку з цим даний документ буде дуже важливим у структурі зовнішньополітичних орієнтирів і зусиль усіх органів державної влади і управління. Після розгляду в адміністрації президента проєкт концепції зовнішньої політики буде затверджений і доведений до всіх органів державної влади і управління. Громадська рада є вже і в Григоріополі. Її формування зайняло трохи більше 2 тижнів. Через 5 днів 8 представників, яким район довірив представляти його інтереси в Громадській палаті республіки, проведуть своє перше засідання. Основне питання порядку денного – обрання представників районної громадської ради. До структурного підрозділу увійдуть 8 григоріопольчан. 4 з них 2 тижні тому були визначені і затверджені місцевими органами влади. Ми розглянули кандидатури, які представили нам наші підприємства і організації, обрали найбільш гідних, звертали увагу на заслуги громадян, їх освіту, ділові якості. Решту кандидатів обирав вже затверджений громадською палатою склад ради. На ці місця було висунуто 11 активістів району – лікарі, підприємці, представники козацтва, російського, українського і вірменського товариств, аграрії. Зінейда Гантакова більшу частину свого життя присвятила сільськогосподарській галузі. Говорить, для неї це велика честь – займатися громадською діяльністю. Проблем в районі накопичилось чимало. Я вважаю, що мені ближче було би працювати з людьми, які мешкають у сільській місцевості, і займатися розвитком цієї галузі. Сподіваюсь, що створені громадські ради дійсно будуть ближчими до людей, буде зв'язок зі всіма жителями району. А це, на мій погляд, головна мета громадського об'єднання. У повному складі вони зберуться вже наступного тижня. Оберуть голову ради і затвердять регламент роботи. За словами Сергія Смирочинського, з часом всі структурні підрозділи міст і районів республіки створять власні сайти, через які зможуть тримати зв'язок з придністровцями і висвітлювати свою діяльність.
30 жовтня відзначатиметься Міжнародний день жертв політичних репресій. 75 років минає з того часу, коли почалися масові чистки за політичними мотивами. Через них у Молдавській автономній Радянській Соціалістичній Республіці страчено було близько 5,5 тисяч людей. У столиці ця цифра наближається до тисячі життів. Саме тут, на території Тираспольської фортеці, виявлені останки понад 800 осіб, тих, кого розстріляли в 30-ті роки в Порохівні. Це були прості працівники, священнослужителі, музиканти, письменники, керівники міста, ті, хто розбудовував республіку. Зараз відкрилися документи, які говорять про те, що це була не випадкова акція, а запланована, що існували навіть ліміти на знищення людей в республіках колишнього Радянського Союзу. Навіть є відомості, скільки було розстріляно людей в парканах. І коли говорили, що вже немає кого розстрілювати, всіх вбили, то у відповідь чули, що ліміт не виконаний і все. Що цікаво, тільки в цьому році вдалося отримати та з'ясувати секретні відомості про те, що 3 жовтня 38-го року було розстріляно в один день 28 осіб болгарської національності. Коли читаєш документальні дані, просто в такий жах приходиш, тому що вони всіх звинувачували в терористичній діяльності, шпигунстві, участі в контрреволюційних організаціях. Нібито готували скинення Димитрова. Це повна єресь. Сьогодні в Тирасполі існує Асоціація жертв політичних репресій. Вона нараховує близько 400 людей. Всеволод Волосюк, голова організації, пам'ятає досі той момент, коли заарештували його батька, артиста Молдавського симфонічного оркестру. Два часа ночі приходять. О 2 годині ночі приходять і кажуть: «Волосюк, збирайтеся. Куди, що, там пояснимо, і все. Більше ми його не бачили. Мати залишилася з 4 дітьми. Все це замовчувалося до 50-х років. Тільки після смерті Сталіна все стало виявлятися. Спочатку повідомлялося, що батько помер у 41-му від запалення легенів. У 57-му матір викликали і сказали, що його розстріляли. Через рік, як заарештували у 38-му році». В районі Суворовської фортеці 30 жовтня за традицією відбудеться мітинг пам'яті та поминальний молебень на братській могилі жертв політичних репресій. Планується, що в заході візьмуть участь родичі загиблих, члени Тираспольської асоціації жертв політичних репресій, представники держадміністрації, учні та студенти. Передвиборчі перегони в Україні вийшли на фінішну пряму. У неділю, 28 жовтня, українці обиратимуть депутатів Верховної Ради. Серед виборчих дільниць за кордоном дві буде відкрито у Молдові. Саме там зможуть реалізувати своє конституційне право придністровці – громадяни України. У Бельцях голосуватимуть мешканці Рибницького та Кам'янського районів, решта – у Кишиневі. Організацію доставки виборців до виборчих дільниць займатиметься спілка українців Придністров'я. Всі подробиці у наступному сюжеті. Вибори депутатів до Верховної Ради України цього року пройдуть за новою системою, змішаною, точніше, пропорційно-мажоритарною. Тобто громадяни голосуватимуть 28 жовтня вже за двома виборчими бюлетенями. У першому буде список політичних партій, їх 22, а в другому – список кандидатів в народні депутати. Українці Придністров'я, як і минулого разу, голосуватимуть на двох виборчих дільницях. Жителі Кам'янського та Рибницького районів – у Бельцях, на території українського консульства. Інших міст та районів – в Кишиневі, у приміщенні посольства України в Республіці Молдова. Відкриття виборчих дільниць на території Придністров'я не передбачено виборчим законодавством України. Всі люди, які мають закордонні українські паспорти, і там є відмітка про те, що людина знаходиться на обліку, вони всі зможуть проголосувати, тому що вони всі є в списках. Ми переконалися в цьому, тому що ми бачили ці списки і разом з консульськими працівниками відпрацьовували ті питання, які виникали, коли люди до нас зверталися, а ми потім перевіряли, чи є вони в списках, чи ні. Громадян України, які мають право голосу, у нашій республіці майже 70 тисяч. Але, як показує практика минулих виборів, скористатися своїм конституційним правом зможуть далеко не всі. У 2010-му це зробити вдалося лише 2,5 тисячам чоловік. Проте спілка українців Придністров'я робить усе можливе, щоб кожен, хто бажає проголосувати, міг дістатися до виборчої дільниці. Всі автобуси з усіх міст, окрім Тирасполя, будуть відправлятися від площі, де знаходиться державна адміністрація, будинки, а в Тирасполі автобуси будуть відправлятися від драмтеатру. Дубосари, Тирасполь і Бендери автобуси будуть ходити по графіку. Чому?
Тому що якщо приїде велика кількість автобусів на дільницю, зрозуміло, там черга. З цих трьох міст автобуси курсуватимуть з 7:30 до 14 години дня. З інших міст та районів республіки рейс буде один. Автобуси до Кишинева та Бельськ вирушать лише о 8 годині ранку. Виборцям при собі обов'язково потрібно мати закордонний паспорт України. Це єдиний документ, який дає право на волевиявлення. Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Віктор Янукович побував з робочим візитом у Сімферополі. Він ознайомився з будівництвом перинатального центру, вручив сертифікат на 30 машин швидкої та 5 пересувних флюорографів і заявив, що такі сучасні заклади слід відкрити по всій державі. Причому допомогти у цьому мають спонсори. Сьогодні в Україні вже 6 перинатальних центрів. Завдяки цьому в країні скоротилася дитяча та материнська смертність. У міжнародному рейтингу Світового банку та Міжнародної фінансової корпорації Україна піднялася на 15 позицій, а також увійшла у трійку країн-лідерів, що покращили умови ведення бізнесу за останній рік. Завдяки реформам кількість податкових платежів та зборів для середніх підприємств за останній рік зменшилась у четверо. Інваліди зможуть отримати візок безкоштовно від держави. Зараз докорінно змінилась система забезпечення людей з особливими потребами. Якщо раніше проводились тендери і вигравали виробники, які пропонували найнижчу ціну, зрозумілу і з нижчою якістю, то зараз інвалід за направленням обирає виробника чи постачальника і замовляє той візок, який він вважає для себе за потрібне. За новими колясками вже звернулось 32 тисячі людей. 2/3 з них їх отримали. Ми продовжимо вести щоденник міжнародного симпозіуму художників «Камарт». Ще один творчий день митців у наступному матеріалі. Краєвиди з правобережжя Дністра трішечки суворіші від тих, які кам'янчани щоденно звикли бачити на лівому березі. А для гостей художників з інших країн вони просто занадто живописні. Більшість митців обирає кам'янисті молдовські схили з видами на місто Кам'янка вже вдруге. Спочатку відтворювали на полотна красу Жабського Вознесенського монастиря, нині зупинили око на дністровських пейзажах. Взагалі майже у кожного вже по десятку написаних картин. Пленерний дуже цінний матеріал для художника. Пленерний матеріал дуже цікавий для художників. З ним можна вже працювати в майстернях. Найголовніше – перше враження – етюд з натури, а потім більш тривала робота. Буде чим займатися взимку. Сонце, як і вода на Дністрі, повільно наближається до обрію. Холоднішають його промінці і, відповідно, холодніший колір лягає на полотно. Дуже багато цікавих полотен буде відвезено до себе на батьківщину нашими художниками. І це здорово, що частинка Придністров'я буде і в Санкт-Петербурзі, буде і в Києві, і у Львові, і в Могильові, і в Мінську. У скульпторів робота просувається не так швидко, як у живописців, але працюють вони впевнено. Звільнившись від багатовікових кам'яних сорочок, вимальовуються під різцями майстрів майбутні образи. Ігор Зосимович у себе на батьківщині працює з гранітом. Його скульптура на симпозіумі з назвою «Створення світу» – черепашник у переміжку шара травертину. Місцевий матеріал незвичний для рук, але цікавий. Ощущаєш, що проходиш слої, от ці от тисячі літ. Відчуваєш, що проходиш шари тисячоліть, як першопроходець. Відчуття дивні і з таким каменем працювати дуже приємно. Мотиви у кожного скульптора свої, але всі вони поєднані звичним камартівським стилем, який виробляється майстрами з різних країн протягом 7 симпозіумних років. І ще одна інформація. Придністров'я переходить на зимовий час. Перевести стрілки годинника на одну годину назад необхідно буде в ніч з суботи на неділю о 3-й годині ночі 28 жовтня. Відповідний указ сьогодні підписав президент Євген Шевчук. Щорічно без видання додаткового нормативного правового акту перехід на літній час здійснюється в останню неділю березня шляхом переведення стрілок годинника о 2-й ночі на одну годину вперед, а припинення дії літнього часу в останню неділю жовтня. Йдеться в указі президента. Перехід на зимовий час здійснюється у зв'язку із знаходженням в єдиному часовому поясі трьох держав – Придністровської Молдавської республіки, України та Молдови, а також з метою повного використання світлого часу доби, поліпшення умов праці та відпочинку населення, наголошується в документі.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 25 жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 3 до 6 градусів тепла, в день від плюс 12 до плюс 15. На півночі республіки вночі 3-5, в день 12-14 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.